Вітаю. А які теми включені взагалі у посібник? Так, хочу вам презентувати сьогодні посібник навчальне хмельницькознавство. Ми розподілили його на два навчальних роки, це 8 і 9 клас. Ми вчора презентували до нашого славного свята Дня міста перший посібник, це для учнів 8 класу. В даному посібнику буде описано історію нашого міста, формування нашого міста, починаючи з найдавніших часів до початку Першої світової війни. А вже в 9 класі від Другої світової війни до етапу сьогодення. Розподілили ми на два періоди, тому що ми розуміємо, що на 2 роки, перепрошую, розуміємо, що матеріалу дуже багато, він є дуже цікавий, і для того, щоб не нагромістикити наших дітей, ми розподілили на 2 роки. Хочу сказати, що дійсно ми зараз його будемо активно апробовувати на уроках історії України, але в майбутньому хочемо зробити це як окремий предмет, для того, щоб діти більш детальніше ознайомилися з історією рідного міста, але це буде згодом після отримання грифу міністерства. Хто загалом працював над самим підручником? Над даним підручником працювали наші учителі історії, науковці, краєзнавці, кандидати-доценти історичних наук, доктори історичних наук, і автором-упорядником даного посібника став наш головний спеціаліст відділу позашкільної освіти, теж за фахом учитель історії, має історичну освіту Наталія Камінська. Коли взагалі з'явилася от сама ідея з цим посібником, і яка головна мета запровадження його? Головна мета запровадження – це для того, щоб наші діти краще знали своє, краще орієнтувалися на історію свого міста. Ми розуміємо, що історія України, історія будь-якої країни формується від маленького селища, від маленького містечка, і не знаючи початку свого, ти не будеш знати нас в 21-му. Пані Ольго, ми вас не чуємо, проблеми із зв'язком. Тоді попрошу от буквально 2 останні речення повторити. Так, чуєте мене? Так, зараз добре. Так, ідея народилася в нас в 21-му році. Ідея народилася в 21-му році. Протягом 2 років ми активно працювали, але під час повномасштабного вторгнення дана робота була трішки призупинена. І зараз, в 23-му році, ми активно надолужили той час для того, щоб з 1 вересня діти могли з електронним посібником працювати під час уроків історії України. І ми вже подали заявку на міністерство для того, щоб отримати гриф і змогти на наступний навчальний рік даний предмет вивчати як окремий, а не як додаток до історії України. От про заявку до міністерства, на якому зараз загалом етапі розгляд? Пані Ольго, ви мене чуєте? Писуємо актуальність даного посібника. Ми формуємо навчальну програму до цього посібника, розписуємо більш детальніше практичний напрямок даного посібника, тому що це не просто теорія, це і практичне закріплення того матеріалу, який зафіксований в даному посібнику. І сподіваємося, що ми найближчим часом отримаємо дозвіл міністерства, отримаємо гриф міністерства і, відповідно, отримаємо повноцінні рецензії від наших рецензентів для того, щоб даний предмет можна було реалізовувати як додаток до історії України.